Часы пустить. Пары большие. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Спочатку про те, як йде збір грошей на два безпілотних апарати Shark. Це дуже важливо робити все можливе для допомоги нашим славним Збройним силам. Саме наші відважні воїни розгромлять ворога та звільнять нашу батьківщину від навали орди отих самих орків. На PayPal у нас вже понад $2300, а в Монобанку вже 640 тисяч гривень. Усі небайдуже, сміливо приєднуємось до збору і, звичайно, підписуємось на наш канал, коментуємо, ставимо вподобайки і поширюємо відео в соціальних мережах. А зараз продовжую розповідь про індикаторну швидкість. Ця швидкість вимірюється щодо потоку повітря, у якому рухається літак. Використовуючи саме цю швидкість, льотчики пілотують літак. У попередньому відео завершив розповідь момент прибирання закрилків та збільшення швидкості. Далі, відповідно до правил польотів, до висоти 10 тисяч футів необхідно витримувати не більше 250 вузлів, або це 363 км за годину. Можна менше тримати, але не більше. Після ешелону 100 до заняття заданої висоти витримуємо швидкість залежно від ваги літака та завдань, які перед нами стоять. Якщо літак легкий, це до 300 тонн, набираємо задану швидкість на швидкості 250 вузлів або навіть і менше. А якщо важкий літак, це 390 тонн, наприклад, збільшуємо швидкість до 490-510 км за годину. При цьому контролюємо кут атаки. Він має бути не більше 8 градусів. Це так званий найвигідніший кут атаки. На углі 8 градусів забезпечується максимальний градієнт набору висоти. Але частіше ми набираємо на індикаторній швидкості, при якій кут атаки дорівнює 7 градусів. Це економічний кут атаки. І витрата палива в процесі набору заданого ешелону польоту буде найменшою. На цій індикаторній швидкості набираємо висоту, поки число Маха не збільшиться до значення 0,7. Після цього стабілізуємо число Маха 0,7 та витримуємо його до крейсерського ешелону. У горизонтальному польоті на ешелоні витримуємо число Маху від 0,7 до 0,75. Якщо стоїть завдання зекономити ресурс літака, то летимо швидше, 0,75. Якщо хочемо заощадити паливо, то летимо повільніше, 0,7, можна 0,69. Але є місця, де число Маха треба витримувати дуже точно. Це, наприклад, регіон Північної Атлантики. Бачимо, як весь рой літаків летить, і кожен літак визначає, який Мах він над океаном витримує. Ми зазвичай запитуємо число Маха десь 0,72 і всі 4 години строго його витримуємо. У наступному відео розповім, на якій швидкості виконуємо зниження і захід на посадку. А зараз летимо! Нічна посадка у великому європейському аеропорту. Йде такий щільний дощ, смуга мокра, роботу екіпажу не показує, тому що темно. Але з поставленим завданням впорались чудово.
Пілотує командир Олександр. Полетіли. Продолжаем заход. Скорость 290 держим. 290. Нами будет садиться. Отлично. Пробуется взлетать. 4 мили до торца, 400 высота. Поддержи, поддержи На курсе еще. на глиссаде, скорость 285. Посадка разрешена. Разрешили вас. 300 метров, 3 мили удаления, курс Стабилизирован. Стабилизированный заход. Хорошо. Картинки видно. Да, картинки, паутинки. Удаление 2 мили, высота 200. На курсе на глиссаде, скорость 285. Хорошо. И пониже, как мы говорили. Хорошо. Давай. Возьмите рот. 150 Давай. метров, скорость Включай 280. автопилот. Посадочный включил фары. Ножичкой. Ага. Высота 100 метров, скорость Ну не без 280. кренов Оценка только. Полосы наблюдаем. Наблюдаем, садимся. 90, 80, 70, Отлично. 60, Не 55, нервничаем. 50, Минимум. 45, Садимся. 40, Лисада. 35, Лисада. 30, Лисада. 25, Пониже, пониже, пониже. 20, Пониже. 17, 15, Правый. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 метра, полметра, посадочная 270, 250, Реверс включил. 50, Теперь зеленый горит. 30, Реверс максимальный 240, параметр нормы. Правой ногой держи направление. 408 концепторы включаем. Давай. 190, Пусть 180, тормозит до конца. 170, 160, 150, Реверс. Реверс включаем. 140, Реверс. 0. 130, 120, 100, Держи управление. в конце по L9 лучше. Вот по этой давай. 38, you left Lima 8, then left on to Mike. А, просят по Лима 8, ладно. Уже с рулем. Lima 8, Ну. Mike, Antonov 3639. Antonov 3639, contact ground Давай, прямой. 105. 4 на прямой тяге. Еще раз. Граунд. 121, 605, Antonov 3639. Thank you, good day. Good day. Установлено. Ground, good morning, Antonov 3639, Lima 8. Antonov 3639, hello, turn left, taxi via Mike and Lima 4. Then follow Marshall on Lima 4, parking stand Victor 08 Bravo. Mike Lima 4, following Marshall, Lima 4, then Victor 08, Bravo, Antonov 3639, thank you. По Майку до Лима 4. Там Маршаль рассмотрим. Ага, хорошо. Фары малый, альтов. Фары рулежный. Алтов поставил. Ground and wunderschönen morgen, Gearing 3 Hotel X-Ray, stand Alpha 10, request push. Verify, guten Morgen, push approved, trace east. Push both tracing east, Gearing 3 Hotel X-Ray. Так как она, наверное, да? Вот как едет, то так за ней и едет.
Заебись. Штурман готов к выключению. Тормоза, температура в норме. Баск выключаю. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, тому що обов'язково далі буде. До побачення!